Розпочалась акція о 19-й годині. До стін Нацполіції області люди принесли м'які іграшки та квіти. Сьогодні по всіх містах відбувається акція, тому що ми проти безкарності, ми проти системи і правоохоронців, які вбивають дітей. Це вже переходить всі межі на розслідування, окрім того, що ми збиралися під поліцією вже кілька разів, ми приносили свічки. Але коли зараз ми приносимо дитячі іграшки, коли поліція вбиває дітей в стані алкогольного сп'яніння, це просто часом не залишається слів і не знаю, що сказати. От приходимо зараз з квітами, з іграшками. Щоб показати, що система, безкарність просто вбиває. І ми хочемо справедливості, справедливого покарання для тих, хто вбив хлопчика. Хлопчику було 5, а скільки сидітимуть ті, хто його вбив? Учасники акції хвилиною мовчання вшановують 5-річного хлопчика, якого застрелили в Переяславі-Хмельницькому. Мені як матері щиро шкода покійного хлопчика. Випустивши дітей на двір, жодна мама не має, повинна бути спокійною, що дитина буде все в порядку. А тим більше, як дитина постраждала від рук правоохоронних органів, це просто шок. Організатор акції Ігор Васильєв каже вимоги протестувальників. Відставка міністра внутрішніх справ Арсена Авакова і покарання вбивць дитини. За проведенням акції спостерігали поліцейські. Давати коментарі вони відмовились. Про те, що поліція не буде коментувати ситуацію, сказав і речник Нацполіції області Сергій Крета. На завершення акції учасники запалили фаєри. Безкарність вбиває! Безкарність вбиває! Я вважаю, що для міністра Авакова, який сьогодні, впевнена, буде спостерігати дуже цікаву картину по всій Україні, це є великий меседж, що йому вже давно пора піти у відставку. Соломія Струс, Андрій Прокопів. Новини.